Вікторія Чорна, керівник ансамблю циганського танцю «Тернерома», солістка народного циганського ансамблю «Бахтале», переможниця міжнародних конкурсів та фестивалів. Впевнена, що циганська культура – одна із найбагатших у світі. Ті, хто слідкують за нашими афішами, знають, що 5 квітня було так само свято, так? Тому що до Міжнародного дня ромів наші цигани, колектив «Бахтале» організували грандіозне свято, всі бажаючі могли на нього завітати. І я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Передмова. І ще ж, сьогодні будемо говорити з вами про ромську культуру. От, зокрема, ви є керівником дитячого і дорослого, я так розумію, ансамблю. Що це за ансамбль? Ансамбль був значно. Изначально детские, детки сейчас выросли, ну как бы уже более юношеские. Ансамбль танца, ансамбль цыганского танца. Настільки їм сподобалось, що вони вирішили продовжувати далі, так, і вже більш дорослому віці. Да, вже старшокласниці є, у мене багато вже діток, які виросли, які вже взрослі. Хто є членами вашого ансамблю, хто є вихованцями? Це лише представники циганської культури чи ні? Ні, це не тільки представники циганської культури, це всі дітки, які хочуть займатися, яким подобається танцевать в юбках красивых, которые приходят, попробуют первый раз и уже не уходят никуда, остаются с нами и учатся искусству цыганского танца. Мы выступаем на разных фестивалях, конкурсах, на сценах нашего города. Вот были недавно тоже к Международному дню ромов, был фестиваль, конкурс в Полтаве, и мы взяли все призовые места. Ну что ж, я пропоную, да, нашим глядачам вот бачите, на екрані. Це, да, мабуть, найбільше, чим захоплює, так, хто перше приходить, це ось саме такими яскравим вбранням. Да. Ще, як бачимо, такий яскравий номер не може не захоплювати, так, взагалі. І дійсно, що, мабуть, хоча б один раз варто спробувати, а потім вже саме якось захочеться, так, да, виступати. І хотілося б дізнатися, а як от, чи не здається вам, що якось переплітається між собою от циганська і українська культура? Тому що от послухала навіть музику, мені одразу згадалися наші українські фрейлики. Звісно, переплітається. Так як у цигані нету свого государства, вони все одно вбирают ту культуру, где на территории какого государства они живут. И, конечно же, так получается, что культуры переплетаются и друг друга дополняют. Я ще помітила, от, проживаю на вулиці, де є багато циган, що багато так само циган спілкуються чистою українською мовою. Да. С чем это связано? Чи всі цигани так гарно? Нет, не все, но так вот видно, у них в семье так повелось, и они много очень образованных цыгане, которые знают и законы, знают украинский язык, учатся в высших учебных заведениях. Сейчас очень социализировались, так сказать, и очень много талантливых людей, которые чего-то добились. Якщо є певні конфлікти з циганами, з чим це може бути пов'язано? Ну, як правило, конфлікти – це тому, що є якийсь стереотип в обществі, сложившийся о циганях. І, як правило, люди відносяться, ну, бачать, о, циганка там. Зараз обдури. Да, как бы. Поэтому вот на этой почве, мне кажется, конфликты. Які, можливо, стереотипи варто саме сьогодні от розвінчити?
Ну, как по мне, мне кажется, это самая талантливая нация в мире, самая фольклор, самый искрометный, самый интересный. Цыгане, не имея своего государства, несут эту культуру, которую не спутаешь ни с какой другой культурой в мире. И мне кажется, это самое большое богатство цыганской нации, ромской нации. Это именно культура, фольклор, который они передают из поколения в поколение, бабушки своим внукам. И как бы, мне кажется, это очень важно. Расскажите, можливо, про традиции в своей семье. Традиции в моей семье, ну, как обычная семья, мы живем как все. А можливо, чи є якісь свята, які от цигани більше відзначають, ніж українці, або навпаки? От я знаю, зокрема, ми більше святкуємо Новий рік, а от сусіди мої більше святкують старий Новий рік. Да. Ну так повелось, що старий Новий рік більше. Я даже не знаю, почему так повелось, но вот с поколения в поколение передается это. Старый Новый год, ездят с колядками, колядуют, дети одеваются, все семьи собираются, ездят друг к другу в гости, колядуют. Цигани, це, дивіться, українці є і католики, і православні, а от якщо щодо циганів? Тоже є різні, мусульмані є, і православні є, різні. То так же, как и обычные люди, все разные. Сколько людей, столько и мнений. Ну що ж, дякую, що ви до нас завітали, дякую за цікаву бесіду, дякую, що розвінчили деякі такі стереотипи. Зокрема, от мені здається, от поговірка про те, що цигани крадуть коней, мабуть, в наш час це вже не дуже не актуально, і мабуть, це було дуже давно, і мабуть, ну, здається, що це просто якась хохма. Да. Хоча, пользуясь случаем, хотілося б поздравити всіх з Міжнародним днем ромів, пожелати всім здоров'я, пожелати всім удачі і завжди творчого вдохновення. Я, наскільки розумію, для вас це дуже важливе свято, так, да. Тому що чому? Потому что это единственный праздник, который посвящен ромам, в принципе. И мы всегда его так отмечаем большими концертами, какими-то фестивалями. Всегда пытаемся рассказать о нашей культуре, пригласить заниматься в наш ансамбль. Опять же, пользуясь случаем, приглашаю всех. Мы берем всех деток, не только ромской национальности, абсолютно всех деток, которые хотят заниматься, хотят попробовать. И мы всех приглашаем, всех ждем. У нас большая дружная семья. Що ж, друзі, нагадаю вам, що в нашій студії була Вікторія Чорна, керівник ансамблю циганського танцю «Терне Рома», солістка народного циганського ансамблю «Бахтале». Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за цікаву бесіду та корисну інформацію. Вітаю вас зі святом! Дякую.